Вітаю вас, шановні українці. Я зі своєї невеличкої кубки дістав парочку касет, яку ми сьогодні будемо розглядати і порівняємо деякі з чимось родословно. А є одна касета, яку я толком, ніби як знайшов двійника, але не дуже впевнений. Можливо, саме ви мені і допоможете. Давайте розбиратися разом. Розпочинаємо. Друзі, перед вами дві касети Panasonic. Але ми всі ж прекрасно розуміємо, що Panasonic, в принципі, не робив свої касети. Ну, принаймні, я не чув, що Panasonic виробляв Matsushita. Скоріш за все, можна. Panasonic це у нас Technics і National. Це, в принципі, один той самий концерн. Але ви тут бачите, по дизайну ви вже, мабуть, впізнаєте деякі. От. Давайте тоді розпочнемо ось з цієї. Ця касетка. Так, давайте я вам ближче, щоб вам зручніше було. Ось така касетка. Це модельний ряд у нас 89 рік. Але бачите, вона з торця, як Сонька. Дуже багато вільного місця для підписування. Цікавий хронометраж 54 хвилини. І моделька у нас називається HX. Panasonic HX 54. Ну, створений для CD. Ну, щоб CD-шки переписувати на саме ці касети. Так. Класичний, ну, ми ж бачимо, що це бокс від TDK. Ну, це 100%. Касета теж, якби не Panasonic, то можна було б втулити сюди TDK. Так. Затемнений трішечки такий, бачите, класичний боксик. Мені подобаються такі от затемнені. Це моцні касети тих років. 89-та золота ера. Так. J-карта. Ось такого плану вона. Ну, дуже скромна, як на мене. Тут, звісно ж, був розворот. Щось там, можливо, і було і написано англійською мовою, а може і японською. Хоча, думаю, що все ж таки англійською. Це, якщо я не помиляюся, європейський ринок все ж таки. Так, у мене тут записано Ніколас Ган, і запис доволі якісний. Його шкода стирати. Все-таки хочеться послухати, і, можливо, я його залишу. Якість гарна, я так от на початку ніби увімкнув, ніби непогано. Тому, друзі, ось так. Ця касетка у нас буде без калібрування. Я не хочу портити, скажімо так, запис. І от сама по собі касета. У нас ж дуже багато саме ось таких от TDK кінця 80-х, початок 90-х, саме в такому дизайні. Я вам навіть зараз покажу. До речі, аналог цієї касети, японський ринок TDK SR. Саме та стрічка стоїть в Panasonic. Так, давайте тако. Так що це саме TDK SR. Ось цей Panas. Але зробили, бачите, в чорному такому кольорі. І, як на мене, чорний, ну, ніби так доволі строго виглядає, гарненько. І сірий мені подобається, сірий таке. Ну, сірого дуже багато в такому виконанні касет від TDK. А от Panasonic, ну, да, виглядають доволі серйозно. Так, модельний ряд 89. Зараз ми подивимося по серійнику. Так. Дев'яточка у нас третя праворуч. Так, ну, ніби все співпадає. Так. Щось електризується пилючка.
От. І давайте ми, мабуть, ще. Ага, а до речі, SR-ка теж 89 рік. Бачите? По серійнику на TDK. Тепер давайте спробуємо. Так. Рекорди. Та рекорди у нас співпадають, тільки що хронометраж відрізняється, тому і смужечки у нас відрізняються. Так. А тепер. Ну, в принципі, тут же ж в другого типу стрічки мало чим відрізняється загалом. Дивіться. Ну. Так. Та ні, тут же ж ні по кольору, ні по чому тут особливо не відрізниш. Це повністю однакові стрічки. І по тону це хіба що от гра світла. На світлішому фоні, здається, темніша стрічка, на темному, здається, світліша. Але якщо дивитися на них скажімо так, без камери, це одна і та сама стрічка. Нічим не відрізняється. Одна і та ж сама касета все-таки. От. Так що, друзі, ось так от у нас виглядає перший варіант. Але я вам скажу, що Panasonic доволі презентабельно виглядає. Дуже. Normal Position. І радує те, що все ж таки ці касети розборні. Це вже круто. Повністю однакова прес-форма. Один в один. Повністю один в один. Бачите? Єдине, що бачите, оцю смужечку на віконниці, оця смужечка і ось ця на TDK трішечки її зробили довшою. Бачите? На Panasonic вони її в 2 рази менше зробили. А все остальне один в один. Нема ніяких відмінностей. Ні, друзі, немає. Тобто це одна і та сама касета. Подобається вам TDK, можете сміливо купляти ось такого плану Panas. І вважайте, що ви купили теж TDK. Ось так, друзі. Давайте другий тепер варіант подивимося. Той мені більш загадковішим показався. Так. А ось цей от Panasonic від GX, серія GX, це теж 89 рік. Той самий модельний ряд того ж самого року. Бокс аналогічний, затемнений від TDK. Ну, тут в куточку тільки Made in Japan. До речі, тут так само, да, Made in Japan. І всього-то. Тут теж доволі класний запис. Ну, Metallica ви всі прекрасно знаєте. Metallica гарно записано. Хоча в мене є і так всі альбоми. Але ну, нехай тут людина заморочилася і записала, я так розумію, улюблені пісні. Та і я вирішив їх залишити. Торець такий самий, бачите, він нічим не відрізняється від HX. Один в один. Просто один в один. А от по касеті я намагався я знайти аналогічно від TDK. І я в своїй колекції нічого не знайшов. Є все одно певні відмінності, але так, щоб схожий дизайн, я не знайшов. Проте я знайшов ось таку Ору. І вона дуже-дуже мені нагадує саме цю касету. Я не буду стверджувати, що саме Ора виробляла, а Ора, ви розумієте, це у нас Fisher, він же ж Sanyo. Не думаю, але дивіться, вони дуже схожі. Єдине так, бачите, от на TDK є ось цей трикутничок і напрямку руху, а в Орі немає.
От. Але доволі схожа прес-форма. Так. Ну, трішечки тут, звісно, в Панасі у нас нижня частина у нас вужча, а Ора має стандартну. І вверх. Вверх у нас відрізняється. Тут для повноцінної наліпки місце залишено, а тут для скороченої місце. Але все одно доволі все схоже. Віконечко, скажімо так, попід самий край широченний зробили. Ну, це тільки моя думка. Це я зі своєї колекції знайшов те, що ну, дуже близько має сходство якесь. От. Хоча Саньо, Ора, Фішер теж не виробляли свої касетки. А, дивіться. Ору виробляли теж TDK. TDK. Та подивіться, навіть по рекорду вони однакові. Ближче. Так, ну і відрізняється, звісно, ця прижимна подушечка тут з отвором. Вона така роздвоєна, а ось тут. А ось тут може. Чекайте, вона може така сама. А, ні, вона просто розширена, да. А з отвором саме ця. Бачите? Але все однаково. От, друзі. Так що і Ору теж виробляла TDK. Але я бачите, під Панаси я не зміг знайти, яка саме TDK може підходити і модельний ряд від TDK. Буду радий прочитати вас в коментарях. Хто знає, що за TDK виробляв саме цей Панас. Який модельний ряд. Так, ну давайте от вже заради того інтересу ми подивимося стрічку Панаса того і ось цієї Ора. Тому що мені здається, що... Ага, чекайте, тут склеєчка така, от бачите, помаранчева. Щось мені здається, вони якісь дуже схожі. Ну, певна відмінність все одно є, друзі. Панас має більш такий виражений коричневий колір, а Ора має все ж таки ближче до сіруватого. Хоча теж коричневий, але ближче до відтінку до сіруватого. Стрічки все ж таки відрізняються. Хоча і та, скоріш за все, робилася TDK. Бачите, Панас має таку саму прозорість. От якщо за світлом побавитись, видно, що подушечка просвітлюється, вона провиднюється там. Стрічка тоненька. Ну, в TDK завжди так от, в принципі, було. От. Просвітлюється стрічка. Навіть незважаючи на те, що це 46-ка, яка мала би бути більш плотніший слой мати, вона все одно просвічується. А так, а ця. Ну і ця має, бачите, на просвіт подушечка ця. Вона провиднюється, да. І та, скоріш за все, TDK, друзі. Ось такий я варіантики сьогодні знайшов. Саме з цією касетою. Поки що я не знаю, хто там. Ну, зі своїх колекцій я не знайшов. Хто тато цієї касети. Ну, вже раз я дістав Ора, тоді хто тато цієї Ора. Хоча теж, скоріш за все, це в нас TDK. Друзі, сьогодні у нас буде такий випуск без калібрувань. Хоча Ору можна було б калібранути. Тут, якщо не помиляюся, цінного запису ніби нема. Можна було б спробувати. Давайте спробуємо Ору калібранути. Бо Панаси я не хочу
Не хочеться стирати гарний запис. Якби він був записаний погано, без питань, друзі, а портити не хочеться. Нехай вони будуть. А щоб ми не залишилися без калібровочки сьогодні, ми ось цю ору спробуємо. Подивимось. Так, ну що, у нас експеримент такий, калібрування касети Ора. Я не планував сьогодні, в принципі, з нею. Але так як TDK у нас залишились недоторкані, значить Ора піде. Давайте трішечки вперед. Цікаво, що там записано. Так. Там японські якісь напєви у нас. Так. Давайте, значить, калібровка. Все у нас по нулях. Ух ти. А Ора показує доволі непоганий результат. Дивіться, буквально біос трішечки підправити. Ну, там можна побавитись, витягнути, щоб не смикалось. Ну, дивіться, просто чудово. Давайте спробуємо щось записати. Так. Запис пішов. І музика теж. Був час, як сон весняний, сміх і сльози, все було в нас. Ми тримались, як зорі, серед бурі, серед гроз і вітряних трас. Бо є Бог, і Він дав нам любов, не згасне, не зникне, не зломить час, тільки молитва поверне знов те, що в серці жило для нас. Вір у нього і буде світло, краще, ніж було колись. Любов назавжди не зникне, не вмре. Вона, як небесна вись. Ми згадуємо ті дні, як сни, де сміялись, де мовчали вдвох. І хоч біль залишив сліди, та в душі ще палає любов. Молитва, як міст через темряву, веде нас до світла, до тепла. І навіть коли все здається втрачено, любов – це дар, що не згаса. Бо є Бог, і Він дав нам любов, не згасне, не зникне, не зловить час, тільки молитва поверне знов те, що в серці жило для нас. Вір у нього і буде світло, краще, ніж було колись. Любов назавжди не зникне, не вмре. Вона, як небесна вись. Любов, як вогонь на душі, як голос Бога в тиші. Назавжди, назавжди. Якщо чесно, є до чого домахатися. Можливо, це вже ну, реально домахування. В цілому, в принципі, касета непогана. Непогано. Як на мене, мені здалось трішечки падіння по високих частотах, але вони настільки несуттєві, що
навіть непомітно. Але я ж кажу, це, скоріш за все, просто я домахуюсь. От. Так що, друзі, вона угодна бути і для використання, але для колекції, мені здається, вона все ж таки в першу чергу підходить. Тому що на ринку Ора не так-то вже і багато, якщо чесно. Спробуйте, знайдіть її, так? Ось цю касетку. Друзі, на цьому все. Ора це у нас було, скажімо так, вже як додаток, але два головних герої сьогодні у нас ось ці Panasonic. Буду радий почитати ваші коментарі з приводу цих касет. Мали ви справу з ними чи ні? Який досвід ваш? І взагалом вподобаєчка, підписка, коментарик, не короткий бажано. І на цьому все. Слава Україні!